Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Софія Рідна та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Рубіжанські дзюдоїсти успішно виступили на відкритому чемпіонаті Донецької області. В обласній дитячій лікарні відкрили нове відділення. В Україні запроваджується ступінь «Доктор мистецтв». В Бахмуті, що на Донеччині, у Вищому училищі Олімпійського резерву імені Сергія Бубки пройшов відкритий чемпіонат області з дзюдо. Про це повідомляє офіційний сайт Рубіжанської міської ради. У змаганнях взяли участь понад 300 спортсменів з Донецької і Луганської області. Нашу область представили 27 спортсменів з Кремінної та Рубіжного. За результатами змагань луганчани привезли додому 17 медалей – 5 золотих, 6 срібних і 6 бронзових. В результаті запеклої боротьби чемпіонами стали Пащук Ангеліна, Афанасьєва Тетяна, Денищенко Артем, Голод Михайло та Гнилицький Максим. Наших спортсменів підготували Кабернюк Дмитро, Іванова Наталія, Короткий Олександр та Роман. Щиро вітаємо спортсменів та тренерів з перемогою. В Луганській обласній дитячій клінічній лікарні, яка розташована в Лисичанську, відкрили відділення для дітей з ураженням центральної нервової системи та порушенням психіки. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. У новому приміщенні знаходяться 3 бокса по 5 палат. Відділення розгорнуто на 40 ліжок. Також тут є кімнати для проведення лікувальної фізкультури та масажу, нетрадиційних методів лікування, логопедичних занять та кімнати для ігрового спілкування дітей. Зазначу, що на капітальний ремонт неврологічного відділення витрачено більше ніж 4,5 мільйона гривень. Під час вибуху поблизу селища Калинівка, що на Вінниччині, обмежила авіаперельоти та залізничний рух. Про це повідомляє канал 24. Всіх евакуйованих прийматимуть у сусідніх районах Вінниці. На сайті облради є список пунктів, де можна зупинитися. Також там працюють волонтери. Нагадаю, вчора ввечері на найбільшому місцевому складі боєприпасів Збройних сил почали лунати вибухи. Наразі повідомляється, що одна жінка поранена, її госпіталізували у стані середньої тяжкості. В Україні вже з нового навчального року готуватимуть докторів мистецтв. Про це в Івано-Франківську повідомила міністр освіти і науки Лілія Гриневич. Це частина реформи, пояснили у відомстві. З 2018 року збираються напрацювати нормативно-правову базу. У документі також прописана 25% надбавка до окладу докторів. Нагадаю, що доктор наук – це вищий науковий ступінь, який присуджують за захист докторської дисертації. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.